Добрий день, я Вищенко Анастасія Романівна, учениця 11 класу Номирівського ліцею номер 3. Хочу вам представити мою роботу на тему вирощення енергетичних культур з метою поліпшення екологічної та енергетичної ситуації в Україні у воєнний та післявоєнний час на прикладі Номирівської ТГ Кіровоградської області. На сьогодні сільське господарство нашої держави – це провідна галузь господарства. На жаль, при вирощуванні сільськогосподарських культур не дотримується сівозміна. Використовуються лише ті, які дають найбільший прибуток і є мінімально затратними. Це такі, як соняшник, кукуруза, зернобобові культури. Після збирання врожаю на полях залишаються відходи, які важко утилізувати, та це є затратно. Використовуються різні хімічні препарати, пересиповка орань. Розуміло, що такі відходи – це біодобриво, але трапляються випадки випалювання полів, що негативно впливають на біогеоциноз. У сучасних умовах немає можливості в повній мірі використовувати корисні копалини Донецького кам'яно-вугільного басейну, а також які видобувалися на території Луганської та Харківської областей. А враховуючи той факт, що під час війни та у післявоєнний час відновлення паливно-енергетичного комплексу відбуватиметься довгий період, біопаливо є найкращою альтернативою. Тому виникла ідея дослідження використання відходів сільськогосподарських культур після збирання врожаю як біопалива, що значно знизить вартість опалення в будинках, зекономить використання корисних копалин і покращить екологічну ситуацію. Мета мого дослідження – ознайомлення з енергетичними культурами, які вирощуються на території Новомирівської ТГ Кіровоградської області, визначити їх роль у поліпшенні екологічної та енергетичної ситуації в Україні в цілому. Об'єкт дослідження – енергетичні культури, виходи кукурудзи, пшениці. Предмет дослідження – продуктивність енергетичних культур для створення біопалива з метою здешевлення опалення та зменшення використання природного газу. Ми вперше дослідили на території Новомирівської ОТГ площі вирощення енергетичних культур, розрахували кількість енергії, яку можна отримати при використанні їх як біопалива, розробили рекомендації для малих господарств та індивідуальних користувачів щодо використання енергетичних культур з метою здешевлення опалення. Ми визначили посівні площі енергетичних культур. За даними відділу використання земель сільськогосподарського призначення Держгеокадастру, на території Новомирівської ТГ площа зернових культур, які утворюють енергетичні відходи, становить 63 150 гектарів. За нашими підрахунками, висота стояння майже 6 мільйонів штук на гектар. Після збирання врожаю в середньому залишається стерня висотою 35-55 см, в залежності від сорту. За формулою ми розрахували кількість відходів пшениці та кукурудзи, використовували дані з наукової літератури. Кукурудза при врожайності майже 12 тонн на гектар утворює більше 14 тонн відходів, а пшениця при врожайності 4,2 тонни на гектар утворює майже 6 тонн відходів. Практично дослідили теплоємність відходів кукурудзи, а також скільки можна отримати з одного гектару біопалива з кількістю теплоти. З метою визначення економії палива ми порівняли час нагрівання 1 літра води природним газом та відходами кукурудзи. Слід відзначити, що різниця в часі складає більше 5 хвилин, а отже і вартість природного газу більше, ніж відходів. Потрібно врахувати, що кукурудза згоріла не повністю, тобто можна було закип'ятити більший об'єм води. Ми ознайомилися з досвідом агрофірми Тарасов, а також побували на біогазовому комплексі, де перероблюють кукурудзу та жом. Це один із 48 біогазових комплексів в Україні, який має потужність 6 МВт-годину. За рік це 48 тисяч МВт-годин зеленої енергії, 500 з яких вони використовують для власних потреб, а 5,5 віддають в електромережу, тобто теплову енергію перетворюють на електричну. Вони повністю забезпечують електроенергію Капітанівський цукровий завод та елеватор. Агрофірма має 200 тисяч гектарів землі, де вирощують енергетичні культури – кукурудзу. Хоча ці землі – це переважна більшість родючі чорноземи, вони підтримують їхню родючість внесенням відходів. Частка яких складає 7-10% від переробки енергетичних культур, які містять значний відсоток азоту, калію та магнію і інших макро- та мікроелементів. Ми розробили рекомендації для малих господарств та індивідуальних користувачів щодо використання відходів енергетичних культур. Відходи кукурудзи рекомендуємо подрібнювати на січкарні, спресовувати їх домашніми пресами та використовувати для спалювання у твердопаливних котлах. Подрібнені відходи можна використовувати як мульчу на овочевих грядках з метою збереження вологи та уповільнення росту бур'янів. Золу від спалювання відходів енергетичних культур можна використовувати як добриво, що містить макро- та мікроелементи, а також для вилякування ведмедки.
Відходи з зернових культур, солому, пшениці, ячменю можна використовувати для виробництва саману, екологічно чистої та екологічно дешевої цегли для будівництва екобудинків. Рекомендуємо невеликим фермерським господарствам збирати відходи енергетичних культур, тюкувати їх та передавати на переробку до біогазових комплексів по домовленості, а їхні відходи використовувати для покращення власного ґрунту. Отже, вирощування енергетичних культур в умовах війни та в післявоєнний час є актуальним напрямком розвитку сільськогосподарського виробництва. З метою поліпшення екологічної та енергетичної ситуації на території Новомурівської ТГ Кіровоградської області та в Україні в цілому. Вирощувати енергетичні культури на родючих ґрунтах, які використовуються для забезпечення населення продовольством, недоцільно. Особливо під час війни, коли велика кількість посівних площ непридатні до використання внаслідок того, що знаходяться на окупованих територіях або заміновані, або зруйновані взагалі у результаті активних бойових дій на них, для цього слід використовувати малопродуктивні землі або деградовані неродючі ґрунти, вирощування енергетичних культур на яких сприятиме їх відновленню та покращенню родючості. Рекомендуємо ознайомитись з досвідом роботи агрофірми Тарасу по вирощуванні та переробці енергетичних культур на біопаливо. Відновлення сільськогосподарських угідь відходами від виробництва біопалива, який містить широкий спектр макро- та мікроелементів. Дякую за увагу.